Братья Ягдунідов приїжджали, приходили вчитися. Я говорю, голосно. Кажу, згадайте, як до діда прийшли вчитися, як до Палестини виїжджали. Не по. Жесть. 30-ті роки виїжджали на Палестину. Перші. Євреї, чисто жиди. І прийшли до діда, кажуть, ми їдемо. Треба комусь землю обробляти. Там не буде вже кому землю обробляти. І діду трохи їх вчив, як землю обробляти. І тоді вони поїхали. Так що, як то? Я так думаю, що людські відносини це були завжди одинакові. Нормально ставилися, як люди, а як не люди, то. Так само, як зараз. Так і зараз. То. А моя бабця, що це, мама все сміялася. Казала мені, ти що думаєш, що кажеш, що о, ми колись були гарні, а це вона сміялася, каже, а ти що думаєш, мені такого не казали, як я була мала. Що я така, а от колись люди були краще. Вона все сміялася з того, казала, то вже ознака старості, як вже так говорять. Так що то